Боги чи Бог? І сказав Господь Мойсеєві: ще одну кару наведу на фараона та на Єгипет, після чого він відпустить вас звідси. Більше того, не лише відпустить, він силоміць прожене вас звідси. Вихід 11.1. Хапі, Хекет, Тот, Агіс, Імхотеп, Сет, Нут, Хепер, Іра. Ось імена деяких єгипетських богів, на яких були спрямовані кари Єгипту. Перетворення води в кров, нашестя жаб, комарів і мух, загибель худоби, а також струпи, град, сарана і темрява. Все це було посланням єгипетському народу про те, що їхні боги землі і неба не можуть зрівнятися з силою і впливом живого бога Яхве. Кожна з цих напастей також завдавала шкоди засобам існування єгиптян. Вся їхня економіка залежала від того, що було знищено цими стихійними лихами. Якщо хочеш привернути увагу людей, удар по їхніх кишенях. Кара за карою підточувала віру єгиптян у власних богів до такої міри, що, як сказано у виході 11.3, Господь виявив милість своєму народові в очах єгиптян, та й сам Мойсей став дуже видатним і шанованим у єгипетському краю в очах слуг фараона та в очах всього народу. Люди повірили. Багато хто з них навіть залишив Єгипет разом з ізраїльтянами. Але була одна людина, яка не збиралася поступатися владою. Була одна людина, яка не піддавалася. Серце фараона було тверде, як камінь. Всупереч порадам своїх урядовців, фараон відмовлявся відпускати Божий народ. Тому десятою, останньою була кара, яка зламала волю фараона. Принаймні, тимчасово. Смерть первістків з єгипетських синів. Яку ціну доводиться платити за впертість та гордість? Кожного разу, коли Бог позбавляв Єгипту своїх благословень і захисту, відбувалося лихо. І тепер, цієї останньої темної ночі, Бог відкликав своє благословення і захист від Єгипту востаннє. Це одна з найсумніших історій у Біблії. Вона нагадує мені про те, що деякі люди в кінці часів приймуть рішення триматися за свої гріхи, замість того, щоб триматися за Божу любов. Їхні гріхи знищать їх, так само, як гордість Єгипту навела на нього велике страждання. Бог бажає, щоб його послідовники мали смирення, а не пихатість. Прагнемо мати м'яке, здатне до навчання серце та дух.